Як заощадити на електроенергії? Безкоштовний семінар на таку тему пройшов у приміщенні Дніпропетровської ОДА. Очільникам громад, міст і районів презентували три державні ініціативи, які дозволяють економити ресурси. Перша програма – «Теплий кредит». За нею держава компенсує від 20 до 70% позики, яку громадянин бере на утеплення свого помешкання. Додатково певний відсоток може погасити місцева влада. Таку ідею вже підхопили Кривий Ріг, Новомосковськ і Павлоград. Другий інструмент полягає в тому, що приватний інвестор утеплює бюджетну установу власним коштом, а згодом повертає вкладені фінанси за рахунок економії. Третя ініціатива – системи енергомоніторингу. Щороку вони дозволяють заощадити від 3 до 8% коштів. В масштабі населеного пункту можуть бути мільйони гривень. Такі системи впровадили більше 200 населених пунктів України, і лише 5 із них – у нашому регіоні. Система щоденного контролю – це коли завгосп кожного дня знімає показники лічильників, вводить її в систему, в спеціальний сайт, який головний енергоменеджер міста бачить кожного дня, як споживають будівлі бюджетних установ. Умовно, чому школа номер 6 вчора спожила там стільки-то кілокалорій, а будівля номер 9, така сама по площі, поруч знаходиться, спожила вдвічі менше. І починають з'ясовувати, ага, там прорвало трубу, там десь хтось кран не закрив, миють в автомобілі на вихідних днях, або просують якісь свої речі. Тобто це все за рахунок контролю можна уникнути. Такі семінари з енергоефективності наразі проводять по всій Україні. Населення мало обізнане у цій сфері, кажуть фахівці. Зокрема, на Дніпропетровщині названими ініціативами користуються 5 населених пунктів зі 100 можливих.